І так зрозумів, що були різні дискусії по препаратах ФОР. Так, правда? Були? Ні. Були, так. Температура, чи були питання о діяванні, о скутечності? Були питання взагалі про дії, про ефективність, тільки по температуру, коли застосовували. Ми тут в Польщі маємо, може не дискусії, але трошечки інакше інтерпретуємо якось діяння. Ну, зараз нас в Польщі... Може, препарати, що інтерпретуємо? Ну, взагалі, на зараз така дискусія в Польщі про ефективність, можна сказати, дії, да, всіх препаратів, які ми використовуємо після інфекції. Варто ще досить застановити, що не штука. Ну, теж вам треба подумати про це. То є трохи так, що... Очевидно, то, що написано в етикетах реєстраційних... Ну так, фактично, то, що написано на реєстраційній етикетці, ми всі читаємо. То є певний вирік міжнародний. Це міжнародна вимога. І другий діяння по інфекції, ми покрижуємо, що в горішках від інфекції. І там тривалість дії, так? Там визначається година після інфекції, так? Натомість життя є життям. Але життя – це життя. І, нестети, показує ще, що для такого практичного значення то є інформація не вистачає. І, ну так, виходить, що для того, щоб застосовувати вже в практиці це, то ця інформація, яка там нам надається, вона її не є достатньо. Так, чесно. Чому так відбувається? Для того, що віємо, вже є таке, як табеля Мільса, так, яка буде розуміти варто якого. Ну, наприклад, ми знаємо, що є так звана таблиця Мільса, яка нам показує розвиток парші. І, мої дроги, в тій табелі Мільса виражно видать, що як є зимно, то інфекція прибіга вольно. По таблиці Мільса можемо визначити, що коли температура низька, тоді інфекція розвивається по воді. Так, а як є тепло, то воно приспішує. Тепло, вона прискорюється. Це єдна інформація, яку варто пам'ятати. Це одна інформація, про яку треба пам'ятати. Друга інформація, то є то, що препарати діяють по інфекції. А друге, це те, що препарати, які діють після інфекції, мають свої обмеження. То мають певні обмеження. То є обмеження, зв'язані з тим, як моцно розбудовав ще жив вірус більше. І ці обмеження пов'язані з тим, як сильно вже грипом розвинувся в листках. Można powiedzieć, że najsilniej one działają, jak zaczyna się kiełkowanie i pierwsze strzępki grzyba wchodzą do liści. Najsilniejsze ta infekcja rozwija się, kiedy najsilniejsza efektywność, kiedy już pojawiają się zarodki listka i wtedy grzybów wchodzi w środek listka. Nie zarodki listka, tylko grzyba. A, zarodki listka. Grzybka, tak. Ім грип є більше розбудований ліщу. Так, чим більше розбудований грибок листки, і тому ефективність дії препарату вже буде менша. Для такого улеснення окрешла ще в годинах, що, повідьми, препарат діяв найлепіше. 20 годин по інфекції, 10-20. І тоді в таблиці вже зазначено, що ефективність препарату вже розписана по годинах. Там, наприклад, перші 20 годин. Один препарат найкращий дія 20 годин після інфекції, другий 50 годин після інфекції. Але зараз є подставне питання. Але зараз нас виникає основне таке питання. Ми мовимо о годинах, але ніхто не мовимо о температурі. Говоримо про години дії, але ми нічого не говоримо про температуру. Бо що іншого є 24 години в температурі 12 стопні? Але зовсім інші речі. 24 години при температурі 12 градусів. А, 24. І коли температура, наприклад, 24 градусів. При температурі 12 стопні. Коли температура 12 градусів, розвиток гриба відбувається набагато повільніше, ніж коли 24 градусів. Так? Чи може ще оказати, що часами препарат може діяти дужей, ніж то, що є записане? Може так бути, що вас написано дія препарата певна кількість годин, а може так відбутися, якщо холодно, він буде діяти менше. А часами може діяти круцей, ніж то, що є записане, як тепло. Як тепло діяти круцей, так? Так, коли тепло діє зменшується.
jakby tak się zabrać, jasne mniej więcej jest to, co powiedzieliśmy? Zrozumiło, o co mówimy, że to, co napisano, nie wszystko, bo dużo zależy od temperatury. I dlatego my w Polsce powoli odchodzimy od takiego zapisu godzin po infekcji. Фактично вони зараз просто ну, не дивляться на це. Оцей запит про те, що години після інфекції просто не береться до уваги. То не так, що перестали поволі відходити. Ну, це не значить, що зовсім вже перестали, але так потроху, потроху перестаємо на це звертати до уваги. Чим застимпуємо? Але треба чимось цю інформацію замінити, правда? Є такий термін «стопню години». Називається термін, так? Градусу годинку. Як то виглядає? Як це виглядає? Że liczymy temperaturę średnią z każdej godziny w dobie. Bierzecie każdą godzinę za dobę. I sumujemy. Mierzycie temperaturę każdą godzinę. Robicie suma. I porównujemy, dlatego że każdy preparat ma przyznaną godzinę, taką stopnią godziny, do której działa najlepiej. I dla każdego preparatu jest wyznaczona ta gradacja godzina, kiedy preparat dzieje najkraszy. Zdecydowanie numer jeden w całej Europie to jest diverconazol blisko. Absolutnie, nie ma dyskusji. Tobto, jeśli my mówimy, to w Europie numer jeden, super, wszyscy wykorzystują preparat. I dla tego preparatu ilość stopni godzin jest najdłuższa i wynosi 1000. Dla tego preparatu kilkis gradusów godzin jest najdłuższą i to będzie 1000. Ale to nie znaczy 120 godzin. Ale to nie oznacza 120. Niestety czasami jest to trochę krótko. Może być mniejsze. Dlaczego? Zobaczcie, jeżeli mamy średnią dobową temperaturę na poziomie 20 stopni. No dobrze, średnia dobowa temperatura 20 gradów. To znaczy, że to jest bardzo ciepło, bo to jest powiedzmy w nocy na poziomie 15 stopni, w dzień na poziomie 20 stopni. Można powiedzieć, że to jest dużo ciepło, ponieważ to przybliżnie wnosi 15, a w dzień będzie 25. Można powiedzieć, że to super warunki dla rozwoju parcha jabłoni. To dla super umowy dla rozwoju parcha jabłoni. Super. To policzmy. Każda godzina 20 godzin, 20 stopni. Jeśli my porachujemy, że każda godzina 20 gradusów. Przez 2 dni, przez 1 dzień, przez 24 godziny to ile mamy? Protiągiem 24 godzin. 480. Będzie 480. 2 dni? 2 dni. Robi się kłopot. Rzecz niemożliwa. Bardzo łatwo można sobie narobić te boty. I problem z tym wypowiedzeniem jest duży, duży seriozna i można sobie zrobić багато клопоту. Так як мовив, генеральні препарати діяють добре. Є певні винятки, як в Польщі, наприклад, маємо дуже проблеми зі скопіюринами, що то було хворо. Зазвичай ці препарати всі діють дуже добре. Но у нас в Польщі, наприклад, проблема з препаратами... Скопіюрини, так? Скопіюрини, які... Чи, наприклад, сидіти. Яка проблема з резистенцією до цього препарату. Так. Так само з додином, сидіти. І додин, сидіти. Практично у нас уж не діяло в Україні. Вже фактично хоч не застосовується, ну не ефективно. То сон якісь виявки. Це такі виключення. Натомість генеральні препарати діяють добре, натомість, так повторюю раз ще, пар є такою хвороєю, що направді тяжко ще з ним моцовувати. Я хочу сказати, що загалом препарати діють дуже добре, але парша, це така, як ви кажете, холера, що з нею ну, дуже-дуже складно. Dobrze, to ponieważ już niedługo noc nas tutaj zastanie, to może dwa słowa, trzy takich najważniejszych rzeczy dotyczących parcha jabłoni, no bo o tym chcemy posłuchać. Skoro nic, że długo my zjedziemy, to tylko буквально kilka słów pro parszu. Słuchajcie, generalnie wzrasta nam problem z parchem, dlatego że no, ociepla nam się klimat. My to widzimy w Polsce bardzo wyraźnie. Klimat staje cieplejszym, to problem z parszą staje bardziej znaczny. Zobaczcie, to jest średnia temperatura od 50 do początku. Dwicia, wnizu wy patrzcie roky, no i sumy te początek 2000 roku. Widać, że ta średnia temperatura rośnie. Średnioliczny temperatur, wy patrzcie temperatura zwiększy. Największy problem jest w tym, że najbardziej rośnie ta temperatura w tych okresach dla parcha najlepszych, czyli kwiecień, maj. Wnizu to oznaczenie miesięcy, то ми бачимо, що загроза парші дуже значна – це квітень, травень. І то поводує, що варунки для розвитку парха є coraz краще. І можна сказати, що умови для розвитку парші стають все краще і краще. Dlatego повинні робити все, щоб йому то життя не так трудно. Я йому згладню за це. Єдно з важніших страв, о якій в цілій Європі дуже голосно,
одна з найважливіших справ, і дуже багато говориться в Європі. То є редукція джерела інфекції. То зменшення джерела інфекції. Так, ми віємо, що сила інфекції залежить багато в дуже стопні від того, іле зародників даних мешче ще даних вивішало. Ми знаємо, що сила інфекції залежить від кількості спор, які в даній місцевості висіялися в даний момент. І для того мусимо зробити все, щоб елімінувати джерело. Тобто ми повинні зробити максимум, що можливо, щоб знищити джерело інфекції. Генерально це стосується різних проблем в охороні. Різних проблем в захисті. Так, чи хвороби кори, чи мочняк, чи шкодники. Мочні старса, чи хвороби кори, чи... Але в припадку парка має виявкове значення. Але це для парчі має дуже-дуже велике значення. Як ми робимо в Польщі? Як ми робимо це в Польщі? Ми віємо, що в тим моменті хвороба приготує вище до нового сезону. Ну, знаємо, що в цей момент хвороба якби готується до нового сезону. Лежав ліще, так. Wpisać w Google tabela Milsa 10 się rozumiesz. Nie ma problemu. Google się na to. Живлення. Ви говорили, що унавоження, да, за 3 неділі до цвітіння. А якщо мінеральні добрива розчинні, то азот за скільки? Можна скоротити цей термін за неділю до цвітіння, за 2. Так, через капу. Через капу. Ага. Чи фертигацію? No можна, тому фертигацію зостанемо на другу частину сезону, так? Можна зробити, але я б цей захід провів ще в другій частині сезону. Наприклад, фертигація то є тільки таке, повідьми, доповнення певного проблему. Я вважаю, що фертигація – це просто доповнення. То есть, как крупка в шпитале. Да, например, ну, как капельница. Так? Мы еще можем наесть нормальным обедом. Так, треба съесть нормальный обед, а потом можно... А так, ще... крупка, то только так... Поставить капельницу, яка нам просто крупка там будет. Если отдавать крупку в саде, то этот закрес есть невелик. Так. Дія капельницы, только невелик. Кожень. Є дуже багато розрозуміння. Якщо ми будемо говорити коріння, то воно набагато більше, ніж там, де діє капельниця. Пропрувка є прецизійна. Капельниця дуже можна дати, наприклад, додаткове 5 кг на гектар. Можна додатково 5 кг на гектар. Але щоб дати 150, то мусило би дати, дати, дати. Так, щоб ми вийшли, наприклад, на 150 гектарів, то треба комплексувати. 150 кг на гектар. Треба, щоб вилося. То ще так важко не так. Как они все включили? Ну, она заделала почву, или так, рассыпали все. Азот? Ну да, селитру. Тут все килограмм. Салетра амолова. Заробляти ще ні. Там, кстати, слайд був, от, знаєте, зробив слайд. Сейчас он им покажет, какие затернения. Нет, лейку. Она даже взрослый еще раскручивает. А вряд ли тем больше. Значит, растворить.